На передовій військову справу показувати не можна. Друге діло – битові життєві моменти. Негаразди, розочарування. За останній місяць мій бліндаж і тонув, і його хрифів намагався от досі. Бо ми цікаво дивимося. Останнім часом дощі просто заливаються. Піднялись грунтові води. Черпай, не черпай. Вода все рівно на одному місці. Тільки зробив військове укриття. Все це діло. Обійшли куди піти. Нікуди діться. На поверхні кулі осколки літають, як з району. Смерті подобна. Наскільки все мене хватить тут робити, не знаю. В даній ситуації підони дуже допомогли вирішити цю проблему. Вові, другий день сушу норку. Топлю, блін, тепло, хорошо тут. Полив за просохли, заходю, блядь, єбать його в рот. Це просто піздец. Бабу несі туди, подівав, вам позаховував, блядь, там ділі тепло було. Думав, ні в коїх случаї не зірвуться. Ну, блядь, хто ж думав, що тут цей єбаний балон, блядь, зірвався, блядь. Стояв, блядь, до банка на так, блядь. Єбаний в рот, блядь. Ну, тут, да, гаряченько було, ну, не так, що, блін. Ну, це піздец, блядь. Ну, така хуйня. Навмішко це ж сушу всю хуйню, блядь. Подарки, ну, так нічого особливо критично не має. Переб'ю пленку, блін. Ну і піздець, ніхуя страшного не буде. Так усе, блядь, ці йобані літі. То все сушив, блін. Нічого, все вам. І справді, коротше, все. Мій бліндаж після пожежі. Відкриваємо. Біля вхідних дверей ящик холодильник і вибухопожежонебезпечні, рідин і вази заховані. Двері вікно, обична плівка, внизу прикручена паличка для кузика, щоб натягувало плівочку. І в бліндажі світло затишне і тепле. Та людина не крися, людині потрібно сонячне світло. Центральна річ – буржуйчка. Получилось і притягти з попередньої позиції, теж кочуємо по позиціях. В округі вже нор понаривали, на три життя хвату накопався. Солдата позбружити взимку не можна. І їсти зварити, зігріться і просушиться. І мій кухонний гарний тур, зроблений з ящиків спіцнарядів. Повнити був опорівший. Тепер біленький, красивий по феншую. Побратими допомогли доставити сюди літри білої фарби. Я покрасив, тепер все по феншую. Дорого і багато. І пішла циганщина. Коври. Саме класний матеріал, щоб обшити стіни і стелю бліндажі. Термо, тепло, вібро, ізоляційний матеріал. І плюс регулюють вологість. Не скаплюється краплі конденсату на стелях і на потолках. Був би мене ще ковір, я пішов і на стелю прошив би. Прикроватний столик. Авторської ручної роботи, зроблений із дошок і палок. Ну і тут аж шведський стол для мишей. Три види зерна, конфетом синенькі, свіжа ковбаска, мишоловки. В общем, у мишей шансів немає. І там іще там під кровою візьє натикано все такі шведські столи. У мишей просто тут шансу немає. Ну, в мене їх і нема мишей, до речі. Прикроватна полиця з сіляким нужним і ненужним. Мій рюкзачок. І мої речі. Ну, а також ж коврик, що можна було злазити з кроватів і в носках ходить. А так от, мій бліндажик хвоста весь пепла. Для мене мій блінтаж є плодатне місце. Місце, де можу винирнути з булки найживше, з'явіться та просушиться. У кожного повинно бути місце покращення мов та позитивних змін. От і я покращу, як тільки можу. При цьому, коли працюєш, візна дурня в голову не віза. Швидко, але не час. І тут я отримуємо достойну хатку в полі. Всім побратимам бажаю насамперед удачі, незламності, стійкості духу, віри, надії на покращення. Але ж це ж залежить тільки від нас. Слава Україні! Слава народу України!